А лапку дашь? Не-не-не, зайку, лапку дай. Еще раз, не-не-не. В одному із парків Львова тривають останні тренування перед виступом. Господарі повторюють команди із своїми улюбленцями. Деякі учасники заходу знають незвичні патріотичні команди, які вивчили всього за день. Слава Україні! Ріки, слава. Молодець! Україна! Молодець! Слава нації! Молодець! Путін! Молодець! Вчора буквально я почув, що там хтось на площадці теж свого собаку так, ну, цей, вчив. То я теж вирішив спробувати, і, в принципі, вдалося. Хвилина мовчання за загиблими у війні. Гімн України. І перші учасники виходять на майданчик. Своє вміння демонструє вівчарка із Харкова. Пан Рубен із дружиною та своїм улюбленцем жили у центрі Харкова в одній із багатоповерхівок. Від обстрілів окупантів ховались у коридорі квартири. Довго лишатися вдома ставало небезпечно, тож через кілька тижнів після початку повномасштабного вторгнення виїхали у Львів. Як він поводився під час обстрілів? Мужньо, справді. Він не звертав на це уваги, фактично. Більш я думав, куди б нам заскакувати, у разі чого. На нього єдине, що враження зводило, це те, що мало людей, ніж зазвичай. Під час виступу собаки демонструють своє вміння зі слухняності, а ще показують циркові трюки. Без вагань та страху стрибають у вогняні кільця. А деякі навіть вирішили розсмішити глядачів, як, наприклад, цей учасник, обхитривши свого господаря. Свої навики показали і службові собаки. Головне завдання – знайти, в якому ящику заховали взуття маленького глядача. Першим виконав Оскар. Через хвилювання, бо перед такою аудиторією ще не виступав, собака не відразу знайшла взуття. Коли спокійно все, то він краще працює. А так трошки хвилювався я, але я так старався, щоб не показувати для собаки того. Щоб собака не бачив, що я хвилююся. Коли я хвилююся, і він теж починає хвилюватися. Такий захід власники собак організували, аби допомогти українським прикордонникам. Збирають на машину, на передову. На все треба 4 тисячі доларів. Передзвонили хлопці, кажуть, як там, ну, ми контактуємо з кінологами, прикордонниками. І в такій розмові, от нам тут дали причіп для собак, спеціальний причіп для собак, якийсь там за кордоном, імпортний, не маємо чим таскати. Ми не маємо чим виїжджати, треба швидко відреагувати на розміновування, на пошук, там, на затримання. І от ми збираємо кошти, власне, на такий маленький мікроавтобус. Тваринки теж потребують і всього, і харчування, і догляду, звичайно, ну і транспортування. Це важливо, в такий час це дуже важливо. Потрібно долучатися і допомагати, як тільки можемо. Завдяки собакам, які продемонстрували неабияку майстерність у виконанні команд, організаторам вдалося зібрати 15 тисяч гривень. Власники тварин планують влаштувати ще більш масштабні заходи, аби чим швидше назбирати на потрібну суму. Зі Львова Христина Ашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.